Закінчене утеплення димоходу або відсутність конденсату. Тобто в даному випадку в нас була овальна шахта. Димохід у нас, якщо ви бачите, овальний. Закінчення на круг утеплених пів метра сендвіч труби через ось такий капелюх. І ось ця площадка в нас виходить утеплення. Тобто утворення роси, точки роси в нас мінімізовані. Тобто це по димоходу. Виключили всі можливості утворення конденсату. Також, якщо у вас стоїть якісний камінний склад, а ми ставимо тільки такі продукти, тому конденсату як такого у вас і не буде утворюватися. Якщо буде утворюватися, то дуже мало і він потім буде випаровуватися в процесі експлуатації. Якісні каміни, печі, димоходи, місто Львів, телефон в шапці профіля, а ми на котеджному містечку Stone Village в Конопниці. Крута локація, круті каміни для кривих людей.